Газантип. Чули? Бували там? Драйв, енергія, розваги цілодобово. Тут усі одна велика компанія, яка точно знає, як потрібно розважатися. А ще тут є місце для екстремальних видів спорту та автомобілів. Здивовані? Привіт! Напевно, це буде найнеординарніша автоподія, адже ми з вами на найбільшому музичному фестивалі країни – Казантип. Як виявилось, люди тут не лише засмагають і танцюють, а й змагаються за звання найвправніших і найкмітливіших у різних видах спорту. Наприкінці літнього сезону на Казантип з'їжджаються найбільш екстремальні представники української молоді. Тут розпочинаються змагання Z-Games. Вейкбординг, слеклайн, паркур, фрізбі – і це далеко не повний перелік карколомних конкурсів. Кого важко було б назвати спортсменами, теж без діла не сидять. Кмітливі ведучі вигадують для них не менш цікаві конкурси. Наприклад, матрасинг. Не чули про таке? Ми теж ніколи не чули, поки не потрапили сюди. Попадати зі сміху можна було вже на самому початку, коли команди презентували свої назви. Ага, круто. Але якщо ми все ще на першому автомобільному, то де машини? Музика, море і пляжі – це, звісно, класно. Але ж ви розумієте, що якби тут не було автомобілів, то ми б сюди не приїхали. Вперше в історії Z-Games цей фестиваль вирішив підтримати автомобільний бренд. І ним виявився джип. І на думку не лише організаторів, а й багатьох автомобілістів, саме ці машини якнайкраще відповідають духові авантюризму, пригод та екстриму. Окрім того, що джип отримав титул офіційного партнера Z-Games, компанія Tavria Auto скористалася слушною нагодою познайомити учасників фестивалю зі справжніми позашляховиками. Флагмани модельної лінійки курсували пляжами, влаштувавши справжнє шоу для любителів поніжитися на сонечку в останні літні дні. Троє залізних коней стояли на експозиції, а решта двоє були доступні всім охочим для тест-драйву на колоритній кримській місцевості. Як взагалі виникла у бренду джип ідея підтримати такий спортивний молодіжний захід? Компанія Tavria Auto, член корпорації «Укравто», представляє інтереси в Криму. Ми займаємося брендом «Джип» і на території Криму є офіційним ділером цього бренду. І нам вже стало давним-давно вже звісно, що ці ігри, вони популярні в Криму. Тут дуже продвинута молодіж активна, яка займається спортом, веде активний, здоровий образ життя. І неординарні люди, які тут, да, представляють свої команди, представляють різні екстремальні види спорта, їх здесь 10, від паркура, да, до водних, кайтбординг, віндсерфінг. Звісно ж, їм цікаві ці машини. А я так розумію, що джип – це перший і поки що єдиний автомобільний бренд, який підтримує такі заходи. Чи були у вас конкуренти з автомобільних брендів? Совершенно верно. Перший бренд, який на території України підтримує таке мероприятие, це бренд джип. Конкурентов не було, організатори согласились на те, що це буде джип. Більше того, дуже багато організаторів, це совершенно не по договоренності, дійсно є джип. Здається, такою співпрацею двох доволі екстремальних імен «Джип» і «Z-Games» задоволені всі – і організатори, і учасники. Можливо, це стане натяком на те, що скоро тут з'являться і автомобільні конкурси. Як так сталося, що Z-Games запросило у підтримку у партнери автомобільний бренд? Чи взагалі потрібні тут автомобілі?
Ну, наша аудитория самая благодарная и самая активная аудитория в мире. То есть мы здесь собираем самые сливки активной молодежи Украины. Джип для них, ну, я не знаю, это самый родной бренд из автомобилей. То есть ближе бренда, чем джип, для активной молодежи на сегодня нет. Ну, вы видите, мы среди песков, по сути, среди пустыни, поэтому для нас это не просто партнер, а это единственное средство передвижения. Чи плануєте у майбутньому запровадити якийсь автомобільний конкурс саме на змаганнях? Да, мы на самом деле уже несколько раз обдумывали возможные варианты. У нас есть отличная идея, как использовать автомобили в наших конкурсах. Но партнер должен быть более смелым, потому что танки грязи не боятся. Бла-бла-бла. Досить цього. Пісок, море, бездоріжжя. Чому ви ще сидите на місці? Інтуїтивно мацаєте диван, шукаючи ключі від джипу? А ми вже вскочили за кермо і відправились на серйозне знайомство зі справжніми позашляховиками. Розпочати тест-драйв, відверто кажучи, кортіло від самого ранку. Щойно ми прибули на Казантип. І от нарешті ми можемо поїхати подалі від гамірної музики та юрби нереально енергійних людей, вимкнути магнітолу і насолодитися духом свободи і пригод. Ну, хоча б на деякий час. Зараз на нас чекає персональний тест-драйв однієї з найлегендарніших моделей джип. Це автомобіль Grand Cherokee. Тут мотор об'ємом 3 літри, потужністю 240 кінських сил, постійний повний привод. Тож зараз ми випробуємо цей автомобіль на кримських піщаних дорогах і навіть завітаємо на бездоріжжя. Історія цього шукача пригод розпочалася доволі давно. І коли джип називають легендою, то ані трохи не лукавлять. Сама назва і сьогодні викликає багато суперечок в автомобільному світі. За найпоширенішою версією, словом «джип» у часи Другої світової називали багатоцільові військові автомобілі. За іншою, це прізвисько персонажа американських коміксів – Юджін Джіп. Ще одна думка – назва походить від абревіатури «General Purpose» або скорочено «GP», що означало «загальне користування». Довгий час джипи мали характер військової допоміжної техніки та автомобілів для пасажирських чи вантажних перевезень. Декілька разів змінювались власники компанії. Перша громадянська версія авто з'явилася у 50-х роках, а у 74-му побачив світ, напевно, найбільш культовий автомобіль – Grand Cherokee. І от саме з його правнуком, останньою модифікацією, ми і прокладали нові стежки на західному узбережжі Криму. Коли у світ вийшов перший Grand Cherokee, ніхто й уявити не міг, як він виглядатиме за 40 років. Якщо б фото останньої моделі тоді показали інженерам джип, вони б подумали, що це космічний корабель. Але, як то кажуть, маємо те, що маємо. І маємо, мушу сказати, щось дуже вдале. Як було відомо ще до початку тест-драйву, під капотом у цього автомобіля 3-літровий турбодизель. Навіть від свого останнього предка новий Grand Cherokee кардинально відрізняється. Пневмопідвізка, що здатна підняти кузов на висоту 27 см над землею, система управління позашляховими функціями, яких тут цілий арсенал, панорамний дах. Автоматична коробка швидко перескакує на потрібну швидкість, пробуджуючи під капотом дуже активний табун. Навіть на піщаних шляхах можна було по-справжньому випробувати гальмівну систему авто. Зупиняється воно просто миттєво. Хоча так само, як і набирає швидкість. У салоні замість американської зухвалості панує вже наближена до європейської солідність. І якщо у 90-х на пострадянському просторі джип обирали круті пацани, то нині потенційними власниками Grand Cherokee є солідні бізнесмени або ж віддані мандрівники. Більше жодного криміналу. Тепер ми з вами знайомі з автомобілем, який не боїться суворих кримських дорожніх і, будемо говорити відверто, бездорожніх умов. І також я тепер знаю, як машину влітку без дощу і без багнюки можна забруднити повністю буквально за півтори хвилини.
Гранд Чирокі дійсно гранд, але ж на Z-Games сама молодь. Може, хтось ще не встиг за свою спортивну кар'єру заробити 70 тисяч доларів на таке авто? А може для нас, зелених, теж щось привезли? Здається, щось там таке схоже катається. Ще одна модель, доступна на сьогоднішньому тест-драйві, це компас. І компанія Jeep його позиціонує саме як автомобіль для молоді. Ну, зараз ми маємо шанс його протестувати на Лимані, поблизу місця, де, власне, проходить фестиваль «Казантип». Компас створили для тих, кому не потрібен справжній позашляховик, а достатньо симпатичного кросовера із нормальними прохідними можливостями. Зовні модель нагадує зменшену копію Grand Cherokee, але якщо придивитися, компас дійсно молодший у всіх аспектах. Замість панорамного даху – люк і так далі. Більш скромна, але від цього не гірша і технічна начинка машини. Під капотом малюка бензиновий мотор на 2,4 літра. На рівному покритті постійно працює лише передній привод. А вже коли асфальтова стрічка закінчується, активується і задня вісь. 170 коней керуються безступеневим варіатором, який не обіцяє гоночного характеру їзди, але забезпечує плавне і впевнене прискорення. Салон автомобіля виконано у традиційному стилі цивільного джипу. Шкіра, всі перемикачі розташовані так, щоб водієві було зручно. Рукоятку коробки встановлено на піднятій консолі, тож відволікатися від дороги навряд чи доведеться. Ким був тест-драйв автоподії? Чи журналіста? Цікаво, а як учасників Z-Games знайомили з джипом? Чи дозволили заритися в пісок? Там навіть БТР підготували на випадок, що хтось загрузне. Мабуть, тому штанішки залишились сухими. Маршрут по Лиману. Очень-очень плоха дорога. В принципі, озеро засохше. Участки попадаются с грязью. Вот. Тут есть специальный БТР для того, чтобы вытаскивать машины. Машины не подготовлены, скажем, к грязевым условиям. Было и боком ехали, и буксовали, но машины выезжали сами. Получается, что джип начинается там, где кончаются нервы. Вот, люди здесь очень экстремальные. На Z-Games экстремальные виды спорта и такие же за рулем. Я провел очень много тест-драйвов за свою жизнь, но эти тест-драйвы были для меня тонны адреналина. Очень классная машина, очень мягкая, особенно вот как бы ездить по полю, по вот этим местам, очень-очень круто. Я бы очень хотела себе такую машину. Вы знаете, очень было страшно, когда девушка за рулем, но автомобиль, конечно, выручал. Наверное, поэтому штанишки остались сухими. Большая, удобная машина, позволяющая перемещаться комфортно в городских условиях, на дороге, на трассе. Очень приятно то, что компания Jeep предоставляет возможность людям, занимающимся активным образом, посмотреть те модели, которые наиболее лучше им подходят по их образу жизни и стилю поведения. День добігає кінця. Але, здається, Z-люди ніколи не сплять. Вони сповнені енергії і пригодницького духу. І от сьогодні ми з вами познайомились з автомобілем, що якнайкраще пасує до такого екстремального способу життя. Нехай у вашому житті теж вистачає позитивних емоцій і драйву. Побачимось!